І я хотів би окремо подякувати нашим західним партнерам, Європейському Союзу, Сполученим Штатам Америки і всьому вільному світу за те, що Україну не полишили одну. Але я так само хочу і звернутися зараз. Ви не маєте права і полишати нас надалі. Країна надто багато вклала. Країна надто багато страждає. І країна надто багато зробила для того, щоб і надалі отримувати цю підтримку. Російська військова агресія нікуди не поділась. І сьогодні Росія представляє загрозу для всього вільного світу. Росія представляє загрозу для цінностей вільного світу. До того моменту. Доки Російська Федерація і її війська не покинуть територію Незалежної України, а саме не заберуться геть з Донецька, Луганська і Крима, я закликаю вільний світ не знімати санкції з Росії, а тиснути на Росію. Це єдина мова, яку вона розуміє.